На Закарпатті 26-річний чоловік жорстоко вбив власну матір. Випадок стався вчора в селі Іза, що на Хущині. До поліції подзвонив чоловік і розповів про те, що односельчанин вбив свою матір. На місце події прибула слідчо-оперативна група, яка виявила вказаному закарпатцем будинку тіло 55-річної жінки. Вона була з чисельними ножовими пораненнями. Слідчі встановили, годинами раніше між жінкою та її сином виник конфлікт. У розпалі сварки син вхопив ножа і наніс їй численні тілесні ушкодження. Від отриманих травм потерпіла померла на місці події. 26-річного підозрюваного затримали. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.